Вітаю, це програма «Про головне». Я її ведуча Ірина Процик. Про головне говоримо в ефірі телеканалу «Перший Західний» та в ефірі «Радіо Перше». У Львові на 88,2 FM. Також нас можна слухати на сайті radioperше.com. І сьогодні говоримо про збереження Львова, насамперед його історично цінних об'єктів. Ми пишаємося нашими архітектурними, нашими культурними пам'ятками, але дуже часто про них забуваємо, коли йдеться про реальне їхнє збереження, зокрема про підземну нашу спадщину, власне про проблеми зі збереженням наших археологічних пам'яток, про їхню цінність, про те, що ми можемо втратити і що вже втратили, або що є на межі втрати. Спілкуємося з моїм гостем сьогодні, це є пан Олег Осаульчук, директор науково-дослідного центру «Рятівна археологічна служба» Інституту археології Національної академії наук України. Вітаю вас, пане Олеже, у нашій студії. Доброго дня. Власне, цього року у Львові ми мали таких два особливо гучних приклади, що стосувалися археологічних досліджень. Це є фонтан Кульбаба, а також дослідження вулиці Корняк. Та, на жаль, які не обійшлися без таких без проблем, чи навіть можна навіть назвати і скандалів, власне, що стосувалося археологічної частини роботи. І нерідко ми маємо таку ситуацію, коли, власне, про археологів згадують десь посередині робіт в кращому разі. Чому так складається? Думаю, що так складається з однієї простої речі, що ми маємо системну кризу в охороні культурної спадщини. Не лише у Львові, а й в Україні, зокрема. Львів, як місто, яке внесено до переліку ЮНЕСКО, то дуже чітко на собі відчуває, і тому ті всі проблеми, які виникають на загальноукраїнському рівні, у Львові дуже чітко, швидко проявляються. Ми маємо приклади, коли всі проекти реставрації чи капітального ремонту, реконструкції доріг, будинків виконуються без врахування пам'яткоохоронної частини. Я не беру сюди архітектурну частину, ми беремо, зокрема, археологію. І тому то, що ви назвали приклад реставрація фонтану Кульбаба, реставрація вулиці Корнякта, так само засвідчили, що в кращому випадку розробники тих проєктів і замовники тих проєктів уникають археологічної складової. Хоча то не так страшно, як здається. А власне, чому уникають? Бо якщо говорити про будівництво, нерідко можна почути думку, що археологи можуть зупинити усі роботи і нічого там не буде зроблено. Я вже не раз відповідав на то питання і не раз дискутував з очільницею управління охорони історичного середовища Лілією Онищенко, що це є, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Тобто ніхто, в тому числі вона, не можуть назвати жодного об'єкта, де би археологічні дослідження призвели до зупинки будівництва. Тобто нема такого. Археологи, суть рятівних археологічних досліджень – обстежити, розкопати ділянку будівництва, звільнити від її від археологічного контексту, перевести археологічну пам'ятку в віртуальний стан, в стан звітів, фотофіксації і тому подібне. І будівельники тоді можуть продовжити будівництво. Яскравий приклад – це є готель на розі Краківської і Вірменської, де ми впродовж 5 років проводили повномасштабні дослідження, і після розкопок будівельники спокійно проводили свої роботи. Якщо ми говоримо, власне, про вулицю Корнякта, так, і про фонтан Кульбаба, яка от зараз там ситуація, чим це все завершилося або завершиться? Завершиться. По вулиці Корнякта ми свої пропозиції давали ще, коли розробляли проект. По фонтану Кульбаба так само все історичне середовище, архітектурне середовище розуміло, на що там очікувати і чому не були передбачені пам'яткоохоронні заходи в складі проектних робіт, не зрозуміло мені досі. Але станом на сьогодні фонтан Кульбаба досліджений в тій мірі, в якій потрібно для подальшого там експонування чи трасування тих решток костелу. Відповідно, частину території, яка не буде попадати, скажімо так, під майбутній фонтан, ми лишили недослідженою з огляду на те, що в майбутньому якісь новітні технології, методи досліджень дозволять нам отримати додаткову інформацію. Тобто роботи там ми провели досить так вагомі, великі. Ще маємо за пару тижнів там провести шурфування на хіднику, щоб повністю вловити контур того костелу. Подали пропозиції, щоб протрасувати на рівні поверхні контури того костелу, контури огорожі, яка була довкола костелу, і протрасувати
межі фундаменту скульптури, яка так само була перед входом в костел. Зробити якийсь макет, інформаційну табличку, тобто, щоб туристам було цікаво зрозуміти, що там, що на тій території було. Не просто викласти цеглою там якісь лінії кольорові, знаєте, а щоб туристи повністю розуміли, де вони перебувають. На вулиці Корнякта, ну, на жаль, вулиця Корнякта була створена, утворилася в кінці 19 століття і пройшла якраз по руїнах монастиря Тринітаріїв, якому був в середині 19 століття Львівський університет. Ну, і всі прекрасно розуміли, на всіх мапах є рештки того монастиря. Чому запроектували земляні роботи, роботи з влаштування дощової каналізації без археології, досі не зрозуміло, але ми отримали досить цікаві підтвердження, ну, скажімо так, розкрили рештки того монастиря в тих місцях, де будуть колодязі влаштовані. Ну і, скажімо так, домоглися чи запропонували, щоб певні проєктні рішення були змінені, щоб мінімально понищити під час влаштування каналізації ті рештки. На Корнякта археологи так ще будуть працювати? Станом на сьогодні ми вже завершуємо фіксацію і думаю, що завтра то буде останній день, коли ми там працюємо. Тобто ми виконали роботи в першу чергу в тих місцях, де будуть виконуватися будівельні роботи, земляні роботи. І в тих місцях, щоб не будівельники без археології не понищили ті давні культурні нашарування, були в першу чергу проведені розкопки. Звичайно, хотілося б на великій площі досліджувати, але то є, скажімо так, часо- і фінансово-затратні роботи. Ви говорили на початку нашої програми, власне, про таку відсутність системної роботи на межі, ну, в межах цілої країни. Так. От, власне, чого не вистачає? Законів, не знаю, підзаконних актів, розпоряджень додаткових? Ну, я вам скажу, в мене складається враження, що зараз всі структури, і, зокрема, Львівської міської ради, пам'яткоохоронні структури, зав'язані на обслуговуванні інтересів будівельників. Тобто їхні безпосередні, скажімо так, повноваження на обслуговування інтересів міста відійшли на задній план. Тобто всі гілки влади, архітектура, культурна спадщина, землевпорядні організації, там містобудівні різні процедури зав'язані на як полегшити будівельникам життя, як дозволити їм будувати. Нормативних документів, звичайно, бракує, але ті, що є, якби дотримувалися, ми би не мали того хаосу. Розумієте, в нас парадоксальна ситуація. Є нормативні документи, але банальна річ, їхнє недотримання призводить до того, що воно перекреслює все те, що ми маємо. Ми маємо закон про охорону культурної спадщини, закон про охорону археологічної спадщини, різні ДБН по реставрації об'єктів культурної спадщини. Маємо, зрештою, там приписи ЮНЕСКО, маємо різні конвенцію про охорону археологічної спадщини. Достатньо просто цього всього дотримуватися? Я не кажу, що легко дотримуватися, бо дуже багато підзаконних актів, які нівелюють положення законів. У нас абсурд. Тобто в Європі, в світі є, що положення закону головніші за хибні положення підзаконних актів, а в нас навпаки, що підзаконні акти трактуються чиновниками більш вагоміше, ніж положення законів конвенції. Якщо говорити глобально, так, про підземну так частину, так, зокрема Львова, так, якщо так ми говоримо про центр міста, ми можемо його законсервувати і нікому взагалі накрити так колбою, так, так, і нікому не показувати. Але ми розуміємо, що не всі археологічні так знахідки, ну, мовно так, вартують, так, можливо, навіть уваги так туриста чи так уваги містян. Так. От як тут балансувати правильно? Ну, балансувати правильно, для того, ви слушне питання задали. Кожна сторона має, якщо вона діє безконтрольно і абсолютно, вона рано чи пізно схиляється до зловживань. Ну, то є закони суспільства, тобто, якщо тебе ніхто не контролює, ти можеш маніпулювати або зловживати. Для цього є певні консультативні ради, роль яких звелася до, скажімо так, затвердження рішень чиновників. Тобто, а мало би бути навпаки, що консультативні ради, які містять в собі спеціалістів з різних галузей, приймали би рішення відносно того чи іншого об'єкта. Чи вартує він консервації, чи вартує він музеїфікації, чи вартує він збереженню. Бо ми розуміємо, що, умовно кажучи, 90% культурного шару Львова ми, ну, безглуздо навіть зберігати, бо то є
речі типові, скажімо, археологи дослідили, воно перейшло в віртуальну реальність, в наукову сферу. Тобто, і ми можемо там собі оперувати. Для туриста цікаво, там збирали, ну, там, з половина статуї Венери, умовно кажучи, так. Бо якщо ми покажемо п'єдестал від статуї Венери, ну, турист каже, ну, то добре, таких п'єдесталів сотні тисяч є. Тобто тут треба по кожному об'єкту фактично приймати рішення. Так, окремо. Ну то мусить бути, воно би так мало бути. А що заважає працювати на випередження? Ну, наприклад, там взяли об'єм, ви кажете, навіть там в районі фонтану Кульбаби чи там Покорняк, та хочеться працювати на великій території. Що заважає на випередження? Ну, на випередження, напевне, таке модне слово, модна фраза політичної волі бракує. Тобто, я розумію, що Львів розкрутили як туристичну перлину, а туристична індустрія передбачає швидкі гроші. Тобто, інвестиції в археологію, інвестиції в культурну спадщину, вони тривалі, вони дуже часозатратні, вони фінансово затратні, вони окуповуються повільно. А дешевше помалювати фасад і все, там свято, вина, сиру, пампухів. Про яку суму може йтися, наприклад? Суми можуть бути десятки мільйонів на археологічні дослідження. Тобто, якщо говорити про превентивну археологію, всі земельні ділянки, які надаються під забудову, мали би пройти попереднє археологічне обстеження і при потребі попередні археологічні дослідження. І вартість тих коштів, які міська рада затратила на дослідження тих територій, мали би бути вкладені в вартість продажу земельної ділянки. А в нас навпаки, в нас надається земельна ділянка, і замовнику включається зелене світло, все сприяння, щоб він максимально швидко збудував. Я не буду конкретно. Всі замовники вже тоді хочуть витрачати, я так розумію, на археологію? Ну, скажімо так, 99,9% всі витрати, які скеровані на скажімо так, всі витрати, з яких не буде зиску, рахують зайвими. Якщо є якась там мінімальна сума, наприклад, я думаю, що, можливо, рятівна археологічна служба якось проводила попередні, можливо, підрахунки, скільки би потрібно було б хоча б мінімально, щоб зберегти фактично підземно цінний Львів. Так превентивно. Ну, превентивно, дивіться, я вам назву такі попередні цифри, можу помилятися в сумах вартості реалізації тих проєктів, але реставрація фонтану Кульбаба, вартість будівництва 3 мільйони, вартість археологічних досліджень 389 тисяч. Тобто, в ремонт капіталі, реконструкція вулиці Корняк, та там, здається, 2,5 мільйони, десь до 3 мільйонів археологічні дослідження, такі от превентивні, рятівні, навіть не превентивні, рятівні, 150 тисяч. Скажімо, реставрація церкви Миколая, вартість робіт була поза 3 мільйона, археологічні дослідження 147 тисяч. Реставрація Високого замку 10 мільйонів, археологічні дослідження 130 тисяч. Тобто, якщо правильно планувати, все можна зробити. Дякую вам, пане Олеже, за розмову. Прошу. На жаль, наш час уже добігає до завершення. Ми будемо все ж таки сподіватися, що і місто, і загалом в цілому Україна буде знаходити ці кошти для того, щоб цінність, навіть це все цінне, що є, і зокрема і під землею нашої країни, було збережено по можливості, консервоване і передано на дослідження або ж збережене для того, щоб можна було це подивитися. Нагадаю, що ми спілкувалися власне про проблематику так зі збереженням підземних пам'яток з паном Олегом Осельчуком, директором науково-дослідного центру «Рятівна археологічна служба Інституту археології Національної академії наук України». Дякую, що залишаєтесь з нами, і про головне ми обов'язково будемо говорити в ефірі. Дякую.